Учасники протесту встелили дорогу перед Кафедральним собором Віри, Надії, Любові та матері Софії Української православної церкви Московського патріархату простирадлами та дитячими іграшками у червоній фарбі. Іграшки означають іграшки загиблих дітей, які полягли в цій війні від російської агресії. Не всі люди, які туди ходять, насправді розуміють, що вони роблять і що це. Тому для них ми зробили такий перформанс для тих людей, які ще можуть щось думати. Щоб зайти до храму, парафіяни Московського патріархату повинні пройти по простирадлах. Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Слава Україні! Героям слава! Слава! Протестувальники скандували гасла та співали українські пісні. Україна! Понад усе! Понад усе! Сьогодні наш основний спіч буде лунати до прихожан, до вірян цієї церкви, для того, щоб вони задумались і перейшли все-таки під порядкування Православної церкви України. Долучилася до протесту тернополянка Ольга Данченко. Жінка каже, серед їхніх вимог – припинення права користування земельною ділянкою, де знаходиться собор і адміністративна будівля Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Основна наша ціль, щоб прихожани і віряни цієї церкви зрозуміли, тому що, на жаль, сьогодні люди не розуміють про те, що вони моляться за війну, що вони підтримують цю війну. Мій чоловік воює, так, Улянин брат воює, я думаю, що багато хто з вас тут має рідних і близьких на війні. У мене вже понад десятки моїх друзів, яких ми поховали, на жаль. І ці люди продовжують молитися тут за війну. Ми вже маємо і юридичну підтримку, і підтримку міської ради, і підтримку Української церкви. Тому це все просто процес, який ми вже запустили, який просто повинен пройти певний шлях і певний час і в правовому полі, і в цивільному полі. Представники Української православної церкви Московського патріархату коментувати акцію відмовилися. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.